Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У зоні проведення операції Об'єднаних сил загинув 26-річний Андрій Дзюба. Сталося це вчора, 11 грудня, близько 22 години. Чоловік родом із Старої Синяви. Цю інформацію Суспільному підтвердила координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталя Дзекар. За її словами, боєць служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув під час виконання службових обов'язків в районі Новотроїцького Донецької області. У Андрія залишилась дружина та донька, котрій немає року. Коли саме тіло військового передадуть на Хмельниччину і коли відбудеться поховання, поки невідомо. Шість з половиною тисяч чорнобильців перебуває у єдиному державному реєстрі Хмельницької області. Про це розповів Суспільному заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА Микола Дідик під час заходів вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Зокрема, сьогодні в Хмельницькому поклали квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, авторства Миколи Мазура. Хвилина мовчання та звук сирен пожежних авто. Так у Хмельницькому вшанували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ростислав Жук потрапив у зону Чорнобильської АЕС у жовтні 1986 року, де пробув місяць. Каже, зі 130 чоловік з його команди 32 немає в живих. Пригадує, працювали без техніки та засобів захисту. Після повернення чоловік з часом переніс операції з видалення однієї нирки та пухлини хребта. Я дуже вдячний лікарям, які мене врятували. Ми не герої. Ніхто не герой. Ми просто виконували свій обов'язок. В нашій службі прийшлося нести круглосуточно. Чорнобиль був теж радіоактивно забруджений. От ми вахту віднесли, а в Чорнобилі ночуємо. То є постійно. Єдиний захист у нас це був, ліпісток одягали, який пилюк убрав. Хмельниччина однією з перших долучилася до ліквідації наслідків аварії, каже заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. 132 пожежника у 1986 році колоною вирушили на допомогу у ліквідації цієї аварії. На сьогоднішній день у нас залишилося на роботі не так багато їх, два чоловіка у нас працює, всі встані знаходяться на пенсії. У Хмельницькому налічується 1600 чорнобильців різних категорій, каже заступник начальника управління праці соціального захисту населення Хмельницької міської ради Юрій Коновалов. Надається матеріальна допомога минулий рік від міської влади. Перша категорія вся отримала ліквідаторів допомоги, а цей рік і друга, і третя категорія по 1000 гривень міський голова. Підписом міської влади виділено та матеріальна допомога особисто кожному ліквідатору. На Хмельниччині на обліку пільговиків перебуває 6,5 тисяч чорнобильців, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, щороку на соціальні програми з Чорнобильського фонду виділяють 18 мільйонів гривень на область. Це інваліди чи учасники ліквідатори, це і потерпілі, це і діти-інваліди. Тому сьогодні наше завдання номер один – це все зробити, щоб виконувати ефективно і державні соціальні програми, які спрямовані на поліпшення соціального захисту населення, саме цієї пільгової категорії громадян. Порівнюючи з іншими роками, то в нас було десь і доходило раніше до 16 тисяч таких осіб. Після покладання квітів ліквідаторів аварії у зоні Чорнобиля зібрали у приміщенні обласної філармонії, де вручали квіти, грамоти та подарунки. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На неправомірній вигоді у 600 доларів США затримали голову однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Про це розповідає речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська. За її словами, підозрювана вимагала та отримала від підприємця гроші за вирішення земельного питання. Чиновниця, яку підозрюють у отриманні неправомірної вигоди, мала посприяти у наданні сесією місцевої ради дозволу на виготовлення проєктів землеустрою про відведення двох земельних ділянок для комерційної діяльності. Потім їх мали віддати в оренду для розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Як каже Наталія Калиновська, наразі вирішується питання про повідомлення посадовиці підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання запобіжного заходу. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення
волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. 300 викликів отримали та опрацювали працівники мобільних груп реагування на факти домашнього насильства у Хмельницькому за 3 місяці існування. Про це каже дільничий офіцер міської поліції Віталій Наглій. Нам складено більше 100 матеріалів на факти домашнього насильства, а також винесено близько 20 термінових заборонних приписів на кривдників. Також ми працюємо з особами, які потерпіли від домашнього насильства, тобто з жінками, з дітьми, навіть в деяких випадках з чоловіками, які потерпали від домашнього насильства. Ми допомагаємо їм реабілітуватися, ми допомагаємо їм адаптуватися до життєвої ситуації, яка сталася. Також надаємо їм максимально інформативну таку підтримку. Ми їх направляємо до певних соціальних служб, де вони можуть отримати як юридичну допомогу, так і психологічну допомогу. За його словами, найчастіше трапляються насилля чоловіків над жінками та дітей над батьками. Законодавством передбачено зупинити систематичне домашнє насильство терміновими заборонними приписами, каже Віталій Наглій. Таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж, в свою чергу, ми контролюємо виконання цього припису. Тобто, якщо ми сьогодні винесли терміновий заборонний припис, завтра ми приїдемо і перевіримо, чи дана особа з'являється вдома. Якщо ж особа не порушує вимоги заборонного припису, то ми ще раз виносимо на нього протокол по домашньому насильству і притягуємо вже як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної відповідальності. Пам'ятник молодому Шевченку встановили у Славуті. Аби монумент з'явився, у місті 4 тисячі славутчан підписалися під відповідною петицією. За словами радника міського голови Романа Бачинського, скульптура унікальна. Каже, ескіз та макет створили заслужені художники України Микола та Богдан Мазури у 2008 році. Вони зобразили Шевченка в віці 37 років, коли він перебував у Петербурзі. Макет погодили депутати міської ради, пам'ятник виготовили з латуні скульптор з Київської області Давидов та Ліпський. Його вартість – 600 тисяч гривень. Це, каже Роман Бачинський, гроші з міського бюджету та меценатів. Вони відобразили молоді роки Тараса Шевченка, коли він у Санкт-Петербурзі в парку замальовував свої рисунки. І якраз йому було тоді 37 років. Якраз Санкт-Петербург написав свої найкращі твори. І на цьому пам'ятнику заслужені художники, скульптори відобразили, що він має книжку в руках, де він записує свої кращі твори, а також він ще був художником. Відобразено холсти, які він ще не використав, так само краски. І ще основний елемент даного пам'ятнику – це є кобза. І так в народі пішло, що Тарас Григорович Шевченко – це є кобзар. Зі слів радника міського голови, в Славуту приїздив шевченкознавець з Волині Руслан Теліпський, який назвав роботу художників Миколи та Богдана Мазурів унікальною, а цей пам'ятник – єдиним у світі. Він один такий в світі. Приїжджав шевченкознавець і сказав, що в світі налічується 1300 пам'ятників Шевченка. І наш пам'ятник війшов якраз у цю книгу, де відображено всі фотографії пам'ятників Шевченка. Це виготовлений в одному екземплярі. Зі слів Романа Бачинського, від часу створення макета пам'ятника до його встановлення минуло 11 років. Гроші на виготовлення і встановлення меморіального комплексу Шевченка знайшлися у 2019 році. То ми пам'ятаємо Помаранчеву революцію, пам'ятаємо Революції Гідності, потім почалася війна, 13-й рік, яка продовжується до сих пір. І ті умови, якими знаходилася Україна, не було часу приділити більше пам'ятнику Тарасу Шевченку. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!